Титани українського року. Молодимся. Молодимся, да? Ну, скинем по десяточки. По десяточки. Перші двократні номінанти на MTV Europe Music Awards в історії української музики. Дуже талантливих, хорошо звучащих груп в Україні, чим за останні пару-тройку років я не бачив. Легендарний Дізель із гурту GreenGray. Ти ждеш мене, а я не здесь. У програмі Неоніли Антонової «Іду на ти» у вівторок о 22:40 на ТВ5.